Враховуючи стратегічний план розвитку Тернопільської області та стратегію розвитку Тернопільської міської територіальної громади. Програма залишається відкритою, до неї можна буде вносити зміни протягом дії даної програми. Програма також заслухана в планах депутатських комісій та на виконавчому комітеті, пропозиції, які були надані, внесені до програми. Основними пріоритетами на 2020-2021 роки визначені: пріоритет перший – конкурентоспроможна економіка громади, другий – підвищення комфортності життя мешканців громади і третій – пріоритет створення умов для високої якості життя мешканців. Пріоритетів 1 – підпункт промисловість та розвиток підприємництва, інвестиційна діяльність передбачається продовження автоматичної дії договорів оренди землі та комунального майна, збільшення кількості електронних послуг, компенсація відсотків у кредитах для підприємців, створення сільськогосподарського кооперативу на території одного з сільських населених пунктів, облаштування індустріального парку Тернопіль. Очікуємо результатами по даному напрямку збільшення обсягу реалізованої продукції